6 січня. 1846 рік Тарас Шевченко написав свій заповіт. «Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі». В цей же рік було створено таємне Кирило-Мефодіївське товариство. 1907 рік італійський педагог Марія Монтессорі відкрила дошкільний та шкільний заклад в Римі для італійських робітників. Власне, вони були відкриті з певною її такою баченням освітянської філософії. Зараз ці освітні заклади поширені по всьому світі, в тому числі в Україні. 1977 рік, в цей день звукозаписуючий лейбл EMI завершив достроково свій контракт з англійською панк-рок групою Sex Pistols у відповідь на те, що вони за 2 дні до цього розгромили англійський аеропорт Хітроу. Народились 1822 рік, народився Генріх Шліман, німецький археолог, який очолював розкопки Трої. 1832 рік народився французький художник Гюстав Доре. 1834 рік народився український поет Степан Руданський. 1868 рік народився Віторіо Монті, італійський скрипаль-композитор, автор знаменитого чардашу. Хоча чардаш вважається національним румунським танцем, але в нього є італійський автор. Приблизно так само, як з твіром Леонтовича «Щедрик». А ще в цей день народились Сосюра, Стус, Лобановський, Челентано, Ровен Аткінсон. Отже, сьогодні буде обов'язково гарний та чудовий день. Успіху!